В Австралії знайшли гігантську сонячну рибу. Рідкісну істоту завдовжки майже 2,5 метри виявили неподалік гирла річки Мюррей. Спочатку здалека рибалки подумали, що це шматок деревини. А коли підійшли ближче, не повірили власним очам. Не повірили й користувачі соцмереж. Фото з рибою сприйняли за фейк. Що могло стати причиною її загибелі, невідомо. Ймовірно, кажуть риболови, це поліетиленові пакети, які сонячні риби часто сприймають за медуз і їдять їх.